тут для одних пробудження природи радість, для інших – випробування. Моя колега Олександра серед тих, кого супроводжує нежить, хання та свербіж під час цвітіння дерев і квітів. Каже, на сезонну алергію хворіє змалечко. Однак з віком додалася реакція ще й на пил, ліки та тварин. У мене особливість алергії в тому, що вона у мене не на шерсть, а на питові виділення животних. Тобто, наприклад, якщо у когось вдома сфінкс, то мені навіть не треба трогати щось в цьому домі. Мені достатньо хвилину постояти на порозі квартири, щоб почалась нереальна алергія. А в цих моментах єдине, що мені допомагає, це дуже смішний метод. Я просто йду умиваюсь, заварюю чайні пакетики чорного чаю і ложу їх на очі, і воно так немножечко відпускає. За словами медиків, період алергії або полінозу розпочинаються у квітні і може тривати до осені. Весною хворі реагують на пилок рослин. Зазвичай на вільху, березу, ліщину, тополю, клен чи акацію. Перші прояви – нежить, чхання, набряк, свербіж, висипи на шкірі. Часто алергіки намагаються самостійно боротися з недугою. Медики ж проти самолікування. Є симптоматичне лікування. Це антигістамінні препарати, в основному сосудосуживаючі каплі, гормональні препарати. І є лікування імунотерапія. Це лікування алергенами, які проводяться для сезонної алергії. Только в зимнее время года, когда нет цветения деревьев, нет цветения трав в летнее время года. Если это круглогодичное состояние организма, можно проводить лечение аллергенами в течение всего года. Серед причин виникнення алергії – спадковість або низький імунітет. Подразнюючий ефект можуть мати погана екологія та викиди в атмосферу. Однак психотерапевти переконані, захворюванням обертається біль, який накопичує наша душа. Алергія якраз виникає у тих, хто відчайдушно відмовляється прийняти щось або когось у своє життя. Однак боїться наслідків і не дозволяє собі відкрити протест. Негативні емоції накопичуються всередині. Є некоторе направлення психотерапії, які говорять, що алергія – це страх імунної системи. Це гіперреакція імунної системи. Імунна система не повинна так реагувати на ці вещества. У нее есть чем заниматься. А то, что происходит в виде аллергии, аллергической реакции и аллергической болезни, это гиперреакция иммунной системы. Зазираючи всередину себе, слід дотримуватися інших простих правил. Уникати контакту з алергенами, якомога менше часу проводити на дворі, а прийшовши з вулиці, умиватися та змінювати одяг. А ще частіше робити вдома вологе прибирання. Христина Малікова, Денис Крикус, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».